Команда «Батьківщина» вимагає організувати зустріч ініціативної групи від малих підприємців із лідерами фракцій та керівництвом парламенту, а потім поставити на розгляд як невідкладні та ухвалити законопроєкти, які дозволять ФОПам нормально працювати. Під час свого виступу з парламентської трибуни Юлія Тимошенко звинуватила владу у небажанні чути вимоги тисяч мікропідприємців, що ось вже не перший місяць приходять із протестами під стіни парламенту. Вони просять вас відмінити ваші нелюдські рішення проти малого бізнесу, дати можливість людям, по яким і так вдарили локдауни, жити, працювати, забезпечувати свої родини. Як відомо, наш земляк, заступник Юлії Тимошенко Валерій Дубіль, є співавтором законопроєкту, яким пропонується відтермінувати введення касових апаратів на рік. До Верховної Ради він приніс символічний касовий апарат з Семенівщини, аби звернути увагу нардепів на проблеми підприємців. Цього пленарного тижня під стінами парламенту зібралися малі підприємці з усієї країни, які просять владу скасувати ухвалені рішення проти малого бізнесу. Однак монобільшість ігнорує вимоги ФОПів.